Всім доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі Phoenix Game, мене звати Олександр. І це нове відео по проходженню Hogwarts Legacy. Це вже у нас третя частина по проходженню цієї гри. І що ж, як завжди, я вас прошу, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео своїм друзям. І я бажаю вам гарного перегляду. Ну що ж, ми розпочинаємо. Так, і розпочинаємо з того, як завжди, що потрібно нам піти в наше збереження. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on clothing, to be precise, Bestie. You know it won't work Так, on humans. тут мені потрібно поговорити з нашим професором. If you would. Як ви пам'ятаєте, по минулим частинам я там програв тій дівчині з великим таким... Вообще, з великим таким соромом я просто програв і... ну нічого. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Revelio. Так, щось тут можна в тебе стерити, дядьку, чи ні? After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Ага, цікаво. Тут це зачинено. Hello there. You're the new student, aren't you? Ну, привіт. Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Revelio. О! Чекай. Де ти? Still have a bump on my nose. Та йди. And then the werewolves joined the goblins. Accio. О! Спіймав. The Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Що таке? Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling I'm lies. not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Oh, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Ой, цей півз, блін. О. Знову кітя. Ну давайте все спробуємо. Just let us use gillyweed. What's the Погладити. point of learning about herbology if we can't get ourselves into some trouble with gillyweed? If I haven't personally met a learner by the end Та ні, у них у всіх одна і та фраза і дуже жорстоко воно звучить. Якісь дуже дивні коти. Revelio. Так. Чо ти гориш? Lumos.
Revelio. Щось є цікаве, але... Levioso! О! Щось наугад тикнув, якесь це заклинання, і вийшло. Ну, і таке буває. Це в нас астрономічна башта. Revelio. Так, а ну не штовхайтеся. Так. Потрібно ж трішки походити, подивитися, що тут є в замку цікавого. Знову цей чувак за всіми стежить. Так, Якийсь лист ми знайшли. Ну добре, я тут ходжу і мені все цікаво. А ви тут що робите? Revelio. Сундучок з грошима мені надо. Грошики надо, так. Lumos. І потрібно шукати метелика. Метелика. Потрібно шукати метелика. Ага. Оно. Давай. Коли я вже буду літати на мітлі? Так. Метелик. Я знайшов ще одного метелика. Оп. О, я отримав 4-й рівень. Ура! Як довго я качався до 4-го левела. Сова. Levioso. Сова. Accio. Якась не цікава ця сова. Так. Я на горі. Revelio. Я на самій горі. Я знайшов астрономічний телескоп. Щось там є. Щось є. Щось тут. Грошенятка знову. Revelio. Так, на цьому все, так? Більше нічого цікавого тут я не бачу. Так. Ще раз там подивимось. Може щось я не побачив. Ні, наче нічого немає. Ну то і все. Будемо собі йти вже на завдання, яке в нас там горить. Бо професор Візлі нас вже зачекався. Підім щось, воно підім. Ну не бачи, папа, нічого. Ага. Ну тут знову, да. Revelio. Я ще не навчився зламувати. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included.
Так, нам потрібно вибрати наше завдання. Так. Давай. Revelio. Веди мене. О! Як це? Чу. Йо-моє. Це да. Йо, вони танцюють ці. Жах якийсь. Який жах? Просто жах. А що, не жах ти хочеш сказати, га? Це жах. Тролі стоять там щось танцюють. Чи в якихось рожевих носках, чи щось таке. Revelio. Так, а що це таке? Цікаво. Що це таке? Як в цьому розібратися? Ну, давайте поки не будемо чекати. Та що воно все замкнено, блін? Все позамикало від мене. О, я зілля. Revelio. Буде чим мені лікуватися. Тут все там всередині. Що це таке? В тебе... А ти в курсі, що в тебе на плечі перо тупо висить? Давай, дуй. А ти хочеш? Я прогнав. Кіця, вибач. Давай я перед тобою вибачусь. Вибач. О, я всередину якогось тіпа заліз. Я бачив його зуби. Ну, все. Hogwarts hasn't been the same. Це ти шмигаєш, звісно, так швидко. Revelio. Ревеліо. Don't get too Whoa. cocky simply because you had one victory over Salad. Бабочко. He never backs down from a fight. Метелик. Lumos. Брата, куди ти треба віднести? Ага. Я знайшов метелика, але я не знаю, куди його... Ага, туди. Все, я поняв. Я все поняв. Я все зрозумів. Зараз я тебе віднесу. Так. Не відставай. Так, десь воно тут, так, якщо не помиляюся. Ой, там потрібно буде... Щось тут потрібно буде зробити. Чи на першому? Чи де? Та ж тут... Тут о, має бути. Чи ще нижче? Ні, ще нижче не може бути. Надо потрібно десь... Горі. Це треба було знайти цього метелика, але тепер не знати, де ця штука. Ще там сундук пригає. Як пес якийсь. Так, добре. Може десь на цьому поверху. Чи на цьому? На якому ж? О, воно. Ну і що?
Revelio. Ще одну штуку зробив. Ха, я молодець. Скелет якогось Гурея, йоми, що це таке? Якесь дуже страшне, незрозуміле. Revelio. Назва. Так, нам туди потрібно. Нам потрібно на вулицю. Ага, коти. What are you up to now? Revelio. Так, давайте поговоримо з професором. Там якісь ці ялиночки, щось. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit before you arrived. I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me, isn't there? Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall find the time. You'd be astonished to know just how much you don't know. Я хотів In нажати на fact, інше. Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Давайте ми підемо з Себастьяном. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard, and he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local.
Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Добре, нам зараз потрібно піти в Хогсміт і забрати чарівну паличку, бо те, що в нас, це не наша чарівна паличка, це якоїсь іншої людини. Але вся проблема в тому, що нам навіть не кажуть, чиєю ми чарівною паличкою користуємося. О, це похоже як з Гаррі Поттера. Рон, в нього була зламана паличка тоді, і він перетворив свого щура на ось такий стакан з хвостом. Ну, відсилочка така. Revelio. Що ще у вас є тут? О, цікаво. Якісь метелики. Шапка з вухами зайця. Дуже багато котів. О! Це із також з першої частини шахів. Ну, чи більше нічого цікавого немає, да? Да, нічого цікавого більше немає. Так, нам потрібно поговорити з професором. Ah, there you are. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. More frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Так, перед цим нам потрібно виконати його завдання. This is the right area. I wonder where the flying page is. Revelio. Ого, чекай. Accio. Revelio. Accio. Got it. Так, і потрібно сюди. A flying page must be around here somewhere. Revelio. І тут щось також зламане. So help me. Are you all right? Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason. Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. Gobstones?
Sounds like a fun challenge. That's what I tried to tell everyone. People can be so cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots? If I knew that, I'd get them myself. Whoever hid my gobstones that high got up there somehow. Haven't you any friends at school? Not really. Natty said hello once, but not a word since. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. Боже мій, тепер мені потрібно її в ці камні збирати. Revelio. Так, добре, ось один тут на дворі. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так. Leviosa. Revelio. Не впевнений я був, що це плюй камінь, ну нічого страшного. Я ж знайшов щось цікаве. I trust the preliminary tasks weren't too I completed the assignments, Professor. marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Так, щось я нічого не поняв. Your wand is a conduit of your magic. Давай, давай, швидше, швидше. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Reparo. Nicely done. Works like a charm, doesn't it? Revelio. Ну, а мені щось за це буде? Понятно, нічого. О. Ага. Leviosa. Accio. Accio. Well, that's one of Zenobia's gobstones. I hardly see what all the fuss is about. Є. Я спіймав. Знайшов. Камінчик один. Плюй камінчик. Так, потрібно інші ще познаходити. Revelio. Так, там це ще одна. Літає штучка. It's a relief to finally have an answer as to why О, that portrait was прикольно. empty. Русалочки почали рухатися. Accio. Знайшов. Revelio.
Ця штука закінчила. Мені здалося, що хтось заричав, думаю, нічого собі. Всередині холу, як щось наче почало ричати. Думаю, нафіга собі. Так. О, у нього також на плечі перо висить. Що це у вас за штуки такі? Так, наверх мені потрібно. Revelio. Accio. Ще одну знайшов. А! Revelio. Reparo. Accio. Знайшов ще один камінчик. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Тут щось є цікаве. О, ну знову якась кімната. Як що тут відкривати, я не розумію. Що? Що це таке? Нічого не розумію. Якась підсказка була, мабуть, а я нічого не поняв. Revelio. Може пояснять, як що. Я щось знайшов. Lumos. Так, ну ось на Levioso. фігню не робить. Reparo. Репера тут на нього не робить. Accio. Як його на нього теж не працює. Ну і йдите в баню. Сундук не I'd better keep an зрозумів. eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio. Типа, мені можна туди нагору піднятися. Я на гордий піднімусь. Га, це клас такий. Прикольно, це якийсь клас. Так, у нас там якесь нове вбрання. Що тут у нас є? Давайте так, воно там якісь характеристики дає. Я щось взагалі не поняв, що це таке? Колекція, що в нас тут? Ну так, я це все познаходив. Що? Добре. Хоча можна дивитися. О! Я щось отримав? Що ще отримав? Якісь рукавиці. Ану. Та ну що там? Все? Все. Так, а ну давай тепер. Ну я щось отримав там, чи ні?
Блін, вона дає захист, але ну воно виглядає якось по-дебільному. Так. Хай не буде. Так, добре, потрібно тікати звідси. Так, далі виконувати завдання. Revelio. Так, нам ще треба знайти 3 штучки. Воно мені показує, от навіть які сундуки знаходяться за стінкою. З однієї сторони це непогано, а з іншої сторони такий думаєш, блін. Ну а на що воно мені зараз? Lumos. Так, що тут? Ага. То може бути десь тут. Так. Так. Іди сюди. Полетіли. Метелик. Так, всім увага, в мене метелик у руці. Не заважайте. Окей. Та я просто майстер. Ну, вже в мене 5-й рівень. Нічого собі. Revelio. Що тут? Я не розумію, що це. Ну як це? Що це таке? 1, павук, 13. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio. Знайшов. Revelio. Levioso. Revelio. Ну, знаєш, що мені треба туди. Accio. Йо-моє. Втекла. Чекай, там втекла від мене штука. Чекай. Де? Revelio. Ну. Я або вже 5-й, або 6-й. Я скажу всього 5-й рівень. Так, там десь на горі. Так. Буде смішно, якщо я так буду ходити, а воно потім фігак і впаде. Revelio. Я разом з ним. Не понимаю. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Це ти розмовляєш? Фігеть, ця штука ще й розмовляти вміє. Revelio. Дивіться, який пузан. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Пузан в цьому. Це було дуже стрьомно. Revelio. Типу, я в нього стріляв в ці. Where did you get your dragonhide gloves?
I was a late bloomer. I haven't been feeling myself. Добре. Де цей? Revelio. Блін, я все знаходжу, окрім цього камінчика. Ага, ось. Accio. Плюй камінь, чи якось так вона казала. I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Так. Revelio. Нічого немає, нічого цікавого. Ага. Тут також щось є. А тут внизу чи де? Тут немає ж нічого. Accio. That's the last of Zenobia's gobstones. I should go and see her. Так, плюй камінь. Камінчик, який може плюватися. Це я впав. Дякую, що ти мені допомагаєш. Revelio. Так, типу, один щось там 15, 3 слон. Не знаю, ну немає такого слона. Короче, я не знаю, як цю штуку. Revelio. Мені взагалі не зрозуміло, як цю штуку, коротше, робить. Ці кімнати відмикають. Так, що ж, і побігли нам туди. Ну, як я і казав, я сподіваюся, що нас навчать, як там відкривати ці кімнати і все інше. Бо мені взагалі не зрозуміло, як, що там потрібно відкривати, що там знаходити, як там вираховувати щось, чи я не знаю. Revelio. Все. Щось є цікаво, нічого цікавого. На бандурі грає. Accio. Нормально, так. В іншу сторону подивився. Broomsticks are so out of date. Revelio. I hope you've had more luck than I did tracking down my gobstone. Hello, Zenobia. I found all your gobstones. Really? I didn't think it was possible. However did you do it? Common sense and basic magic. Well, may I have my gobstones back? Of course. They are yours after all. Oh, how wonderful. I shall dedicate all of my future victories to you. Speaking of which, now that I have all my gobstones back, I wonder if anyone in the common room would be up for a game. I'm sure they'd be willing to play after the trouble spent getting them back. It's a fine idea. Isn't it? Oh, we'll have so much fun together laughing as all the losers get sprayed, which won't include me.
Very well, off I go. Wish me luck. Вдачі тобі. Don't get too cocky simply because you had one. Так. Тепер нам потрібно вибрати це завдання. Що не так довго двері ці відкриваюся? Revelio. Цікаво, я скільки був біля цього фонтану і нічого не робив тут? Це дуже цікаво. Ну да, це таємна кімната. Нормально. Один дражник іншого. Revelio. Новий рівень. Зламана метла. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Well, fancy meeting. Revelio. Жах який. Revelio. Добре, підемо в Хоксмід. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained, too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? Ой, зараз підемо в Хоксмід. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? Just enough to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Revelio. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions.
She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Revelio. Я щось взяв, якихось чувачків самих. Досить вже. До діти. Там щось вже є. Revelio. Якийсь кристал. Їх просто розбивати. Revelio. То збирати, це розбивати. Ну, все зрозуміло. Да, ну не можу ніяк надивуватися Merlin's цій beard красі. from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. You think Poppy's already seen the hippogriffs? Absolutely. Like we already made. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh, hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. I've been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. Revelio. Can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. Грибочки потрібно позбирати. Грибочки, от трохи не галюцинують. Наїсти їх можна. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of the year isn't as eventful. Там знов кристалинки. Lumos. Такий мій. У мене краще виходить. Revelio. Себастьян, тут якісь чудики. Я понял, ну ладно. Там якісь чудики класні були. Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Revelio. Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his coffee, but he's obviously had too much of it. I've never seen him in such a state. Коротше, хлопець п'яний, ой, професор п'яний, от риск. Не знаю, на що надо, якщо Mr. надо. Moon is quite the character. Revelio. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he would буду improve збирати as a все. caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too?
She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. Ну що ж, друзі мої, я так розумію, ми вже в цьому Хогсміті. І на цьому ми закінчимо наше проходження. Зустрінемося з вами вже в наступній частині. Як завжди, всім бажаю гарного перегляду. Прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, поширити це відео вашим друзям. А я з вами прощаюсь. Бувайте!